17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. Ми продовжуємо інформаційний день понеділка, 18 листопада. У студії Ольга Тимуляк. У Новому Роздолі системи опалення наповнюють водою та ліквідовують пориви. Лише після цього у місті увімкнуть опалення. Тут ще це залежить, знову ж таки, наповнення системи водою має відбутися, це до 3 днів в межах цього, але паралельно ми будемо ліквідовувати пориви, і якщо вони будуть виникати і запускати тепло, це буде трошки далі. Нагадаю, опалювальний сезон у місті досі не розпочався. Працівники Новороздільської ТЕЦ, управителем якої була приватна компанія «Гарант Енерго М», відмовлялися працювати, поки їм не виплатять заборгованої за майже півроку зарплати. Компанію управителя замінили на державну компанію. Новим управителем Новороздільської теплоцентралі стала компанія «Нафтогаз». Заборговану працівникам зарплату мають виплатити завтра, сказав Назарій Романчук. Сьогодні приїхав представник Ощадбанку і вже людям роздають зарплатні карточки. І завтра до обіду є обіцянка від НАК «Нафтогазу», що кошти ті, які обіцяв керівник «Нафтогазу», людям надійдуть і вони зможуть їх побачити в себе на рахунку. Перше дається одна зарплата, після того, як запускається, даються ще 2 зарплати. Ну і вже буде йти поточна виплата з преміями і так далі, всіма нарахуваннями. Більше про це розкаже Ірина Ферен у випуску новин о 19:00. Біля Львівської адміністрації пікетували мешканці сіл Сокільники, Басівка та Годовиця. Вони хочуть, аби їхні села об'єднали в одну територіальну громаду. Натомість, відповідно до перспективного плану об'єднання територій, ці села є частинами різних ОТГ. За словами речниці патрульної поліції Львівщини Катерини Рибій, протестували під адміністрацією майже 80 людей. Оксана Цехоляс продовжить. Мешканці 3 сіл, які вийшли на пікет, проти, аби Сокільники приєднали до Львова. Сокільницька громада не надавала і не надасть згоду на добровільне приєднання до Львівської ОТГ. Жителі Годовиці, Басівки та Сокільник хочуть утворити окрему територіальну громаду із центром у Сокільниках. І особисто мною, як сільським головою, кожна хата, кожна родина була опитана, і в мене це є записано. І підпис є сільського голови, і підпис є нашого мешканця, що він хоче отаку громаду. І така громада має право на існування. Натомість у перспективному плані формування територій зазначено, що Сокільники мали би приєднатися до Львова, а Басівка та Годовиця – до Пустомитівської об'єднаної територіальної громади. Після Львівської ОТГ, де будуть Сокільники, Сокільники не отримують жодного депутата. Яким чином голос буде представлений? Місто отримує море землі, яке воно так хоче. Можливо, реалізовує свій проект по будові цвинтаря чи сміттєзвалища, так? А як буде почута думка сокільничан, немає. До учасників пікету вийшов перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Василь Лозинський. Хочу наголосити, доля ваша залежить абсолютно від вас. І тут, в тих кабінетах, я особисто будь-то інший того не приймаю. В обласних адміністраціях лише перевіряють законність документів від громадян, які хочуть об'єднатись. Пакет документів щодо створення Сокільницької ОТГ зараз в обласній адміністрації. Наша команда юристів розглядає документи досить уважно, тому що ми не хочемо порушити жодних процедур для того, щоб громада мала можливість зробити. Цього тижня має бути або наданий висновок або про відповідність, або зауваження. Якщо будуть зауваження, документи повернуть громаді на доопрацювання. Додам, зараз на Львівщині створена 41 об'єднана територіальна громада. Оксана Цихоляс, Олег Цюк. Новини на Суспільному. Львів. Рятувальники відчинили двері квартири, в якій залишилася однорічна дитина. Це сталося на площі Данила Галицького близько 12-ї години. Про це інформують у прес-службі рятувальників області. Коли мати вийшла на сходову клітку, двері зачинилися. У квартирі залишилася однорічна дитина, яка не могла самостійно відкрити двері. Рятувальники піднялися на 2-й поверх через вікно і з середини відкрили двері. Дитина не травмувалася. На водогоні Стрий Львів сталася аварія. У селі Верчани прорвало водогін. Про це інформують у прес-службі міської ради. Через це завтра та післязавтра частина будинків у Львові отримуватиме воду погодинно. Мешканці Франківського району, центру міста, мікрорайону Новий Львів, частини Сихова та Залізничного району упродовж 2 днів отримуватимуть воду від 7 до 9 ранку та від 19 до 21 ввечері.
Шпиталь Шептицького розпочинає проєкт «Зіркова карета» для здійснення мрій невеликовних хворих дітей. Аби зібрати кошти, проведуть благодійну вечерю. Вона відбудеться 23 листопада у готелі «Едем Резорт», що у селі Стрілки. Завдяки зібраним на вечері грошам планують здійснити 100 дитячих мрій упродовж року. До омріяного місця дитину вестиме «Зіркова карета». Це сучасний автомобіль екстреної медичної допомоги із лікарями. Адже невеликовно хворий потребує постійного медичного супроводу. Також психолог допоможе дитині і її сім'ї підготуватися до події. Модель сповнення бажання для невеликовно хворих людей, вона потребує медичної складової, тобто вони вже не можуть покинути або своє помешкання, або медичний заклад без медичного супроводу, де потрібна чи киснева маска, чи знеболення і так далі. В нашій кареті швидкої допомоги, в автомобілі бажань, в зірковій кареті будуть їхати лікар і фельдшер, які будуть навчені надавати допомогу і стабілізувати всі стани, які будуть виникати в цього пацієнта. Ми вже бачили декілька прикладів – це і поїздки в парки розваг, це поїздки в дельфінарій, бажання побачити своїх однокласників ще раз. Тобто мрії настільки різноманітні – навчитися малювати, побачити улюбленого співака, записати пісню. Ми надіємося, що за допомогою благодійників ми зможемо здійснити максимальну кількість мрій дітей. Поки що ми розглядаємо, що це будуть виїзди по Україні, але, звичайно, в рамках сталості проекту ми розглядаємо також і виїзди за кордон. Головних львівських левів, що розташовані перед входом до ратуші, одягнули у студентські мантії. Так сьогодні офіційно відзначили студентське свято. День студента за календарем відзначають 17 листопада. Офіційне святкування у Львові перенесли на понеділок. Ірина Мочульська далі. Близько 12-ї години студенти та викладачі львівських вишів зібрались перед входом до ратуші. Тут урочисто вдягають левів у мантії, що символізують студентство у місті. Це згуртовує нас, дає наснагу навчатися і бути разом. Студенти, асистенти, а там аспіранти. Слава всім тим, хто працює на благо нашої освіти. Для того, щоб разом з іншими студентами дати пошану всім студентам. Це Ольга Дякун. Відтепер вона – нова студентська очільниця Львова і радниця міського голови із питань молодіжної політики. Радниками голови міста стають усі студентські мери. Ольга Дякун розповіла, що робитиме на новій посаді. Разом із моєю передвиборною програмою студентська спільнота проголосувала за певні напрямки діяльності студентської ради Львова на наступний рік. Це є правова свідомість студента, вона передбачає правопросвітницькі заходи для широкого кола студента. Так само це студентська мобільність, що дасть студентам можливість подорожувати по інших містах України, так само і за кордоном, а кращі традиції впроваджувати в своєму рідному місті. А на завершення святкувань студенти та викладачі 19 вишів Львова заспівали студентський гімн. Чуйська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Тоді побачимось.